В одному із попередніх відео я розповідав, що таке редуктори тиску води, як працює, які функції виконує і як попередити проблеми з ним. Сьогодні ж я розповім про найкращі редуктори, на мою думку. Я Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life і далі дивіться топ-10 редукторів тиску води. І починаємо однією із найпопулярніших моделей редукторів в Україні – це Resideo Braukmann D04FM. Раніше ця модель продавалась під брендом Honeywell і стала дійсним хітом продаж. Модель D04FM – це дійсно топ по співвідношенню конструкція якість-ціна. Зручне та просте налаштування тиску за допомогою ручки зеленого кольору, подвійна різьба на корпусі, внутрішня та зовнішня різного розміру. Це дозволяє один і той же редуктор під'єднати до різного діаметру труб. Тип робочого механізму – мембрана. Корпус редуктора Resideo D04FM виготовляється із латуні стійкої до вимивання цинку. В конструкції редуктора уже влаштований фільтроелемент, що захищає редуктор від пошкоджень механічним брудом, що є у воді. Цей фільтр можна витягнути з корпусу та промити. І далі вільно експлуатувати редуктор. Ця модель перевірена роками. Калефі – це один із найкращих італійських виробників запірно-регулюючої арматури. Їх модель редуктора Калефі 533-441 в Україні стала хітом продажів. І багато інших брендів створили подібні моделі, я б сказав, практично повністю аналогічні. І є за що. В основі конструкції редуктора Калефі 533-441 лежить картридж із мембраною та фільтроелементом. Цей картридж достатньо просто витягти та промити від бруду. Є місце для встановлення манометра. Латунний корпус редуктора має захисне покриття із хрому, що захищає латунь від корозії. Редуктор Калефі 533441 працює як при статичному, так і динамічному тиску. Ще один мембранний редуктор картриджного типу – Officinery Gamonti 0218. Він дещо схожий на попередню модель Калефі. Officinery Gamonti є однією із основних італійських фабрик, що спеціалізується саме на виробництві редукторів тиску води. Максимальний робочий тиск цього редуктора – 16 бар, а температура – 80 градусів. А далі буде два поршневих редуктора від італійських виробників ICMA та ETAP. Редуктор ICMA 248 – це стандартний редуктор поршневого типу. Сама проста конструкція працює при тиску 16 бар. Налаштування тиску відбувається в діапазоні від 1 до 4 бар. Для налаштування потрібно зняти верхню кришку і за допомогою викрутки зробити вибір тиску. Якщо вкрутити регулювальний гвинт за годинниковою стрілкою, тиск збільшується, а якщо в протилежному напрямку, тиск зменшується. Корпус редуктора ICMA 248 виготовляється із латуні марки CW617N. Редуктор від ETAP практично такий же, як і ICMA 248. Проте в ETAP 361 є вихід під манометр. Хоча ETAP також має модель без виходу під манометр, це артикул 360. Максимальний тиск редуктора ETAP 361 – це 15 бар, температура 80 градусів, діапазон регулювання тиску від 1 до 4 атмосфер. Доступний в розмірах півдюйма та 3 чверті. Класний редуктор від італійської фабрики FAR. Модель FAR 2835 мембранного типу. Має схожий картридж з мембраною та фільтроелементом, як у Калефі. Модель FAR 2835 має з одного боку вихід на внутрішню різьбу, а з іншого розмірне з'єднання, що полегшує його монтаж. Модифікацій цього редуктора FAR є багато. З різними типами з'єднань, з манометром чи без, з покриттям з нікелю чи без. Модель FAR 2835 комплектується манометр, і це однозначно плюс. При цьому манометр можна встановити в будь-яку із сторін редуктора. Ще один мембранний редуктор від іншого виробника з Італії – RBM2909 Rinox Plus Smart M. Він має подібну форму та конструкцію до редукторів Калефі та FAR. Основна відмінність – в зручній ручці налаштування. Для регулювання тиску не потрібно щось знімати, розбирати, та не потрібно допоміжне обладнання. Достатньо лише покрутити ручку налаштування і все. Показник встановленого тиску буде відображати червоний стрижень на ручці. Для додаткової точності все ж можна на редуктор RPM. Для додаткової точності все ж можна на редуктор RBM Rinox Plus Smart M встановити манометр.
Корпус редуктора RBM виготовляється із спеціальної латуні CR з низьким вмістом цинку. Комплектується фільтром на 800 мікрон та двома розбірними з'єднаннями. Ще один редуктор від Resideo – D06F. Він також мембранний, як і D04FM, але має дещо іншу конструкцію. Ручка регулювання тиску має шкалу, на якій видно дійсне налаштування. Корпус більший, має більшу пропускну здатність, більший фільтр для очищення води. Максимальний вхідний тиск 25 бар, діапазон налаштування від 1,5 до 6 бар. Має три модифікації. D06FA для холодної води з прозорою полімерною колбою, D06FB для гарячої води з латунною колбою та D06FE для холодної води без перехідників. Максимальна температура використання для редуктора з латунною колбою 70 градусів, з полімерною колбою відповідно 40 градусів. Мембранний редуктор від Flamco. Тип мембранний, налаштування за допомогою ручки. Максимальний тиск 25 бар, діапазон регулювання від 1 до 6 бар. Заводське налаштування тиску 3 атмосфери. Картридж з мембраною та фільтром. Корпус із латуні CW625N. Розмірна сітка від 0,5 дюйма до 2 дюймів. І останній редуктор. Це мембранний редуктор 126-82-22 від австрійської компанії Hertz Armature. По конструкції цей редуктор схожий на Resideo D06F. Комплектується манометр розбірними з'єднаннями. Монтаж редуктора можливий на горизонтальній і вертикальній ділянках трубопроводу. Дві модифікації для холодної та гарячої води з полімерною та латунною колбою. Максимальний тиск 16 бар. На цьому все. Всім дякую. Побачимось.